Гарні новини. Будівництво метро ніхто не відміняє. Навпаки, у понеділок турецькі підрядники отримали на свій рахунок половину авансу. А у п'ятницю 2 грудня підряднику передали першу виробничу ділянку для виконання робіт. Другу частину авансу планується внести найближчим часом, і робота закипить. Втім, спочатку паперова, бо треба скоригувати проєктну документацію і передати новому підрядникові всі будівельні дільниці. За контрактом термін початку будівництва – 20 вересня. Щодо листа відмови між Україною та Європейським інвестиційним банком щодо проєкту завершення будівництва метрополітену у місті Дніпропетровську, який опублікували на сайті президента і який 1 грудня збурив громадськість, то це навпаки – гарна новина для Дніпра, каже заступник міського голови Володимир Міллер. Справа в тому, що через довгі паперові та бюрократичні процеси з обох сторін кошти не були вибрані до зазначеної в договорі дати. А саме до 25 листопада. Тому й запустили складну процедуру подовження контракту. Нарешті процедуру завершено, а документ, який наробив галасу, відміняє не будівництво. Він звільняє українську сторону від виконання певних додаткових зобов'язань перед банком. Контракт з ЄІБом, як і з ЄБРР, я сказав вам, дуже складний бюрократичний, він зберігає цілий ряд фінансових шагів, фінансових аспектів, фінансових моментів, які повинні предшествовать виборці грошей. І ще літом цього року ми звернулися в ЄІБ з просьбою, поскольку эти все финансовые моменты и обязательства, они достаточно сложны, и их последовательность не всегда может быть выстроена так, как вы хотите, мы до выборки кредита не успеваем выполнить ряд обязательств. Просим согласовать отказ от выполнения этих обязательств. Банки и пишут нам лист, который называется «Лист відмова від обмежень». Цим підтверджуємо, що банк погоджує тимчасово відмовитися від задоволення попередньо визначеної умови, викладеної у такій-то статті договору фінансів, до другої виплати коштів відповідно до термінів і умов, викладених у цьому листі.